Коштів, що виділяються на медичні препарати для лікування дітей, котрі страждають від орфанних, септорідкісних хвороб, зокрема від муковісцидозу, не вистачає. З державного та деяких місцевих бюджетів фінансується лише частина потреб, але цієї суми замало для забезпечення, зокрема, спеціального харчування дітей, у яких хвороба вразила травну систему. Відповідної обласної програми в Запорізькій області немає. В бюджеті регіону грошей на це не закладено. Через брак ліків у Запоріжжі від муковісцидозу помер 6-річний хлопчик Максим Морозов. У родині запоріжців Карпачових ліки від муковісцидозу, інгалятори – вже давно невід'ємні атрибути повсякденного побуту. Діти, 20-річний Кирило та 4-річний Тимофій, успадкували від батьків цю хворобу і щоденно борються з нею. Стрибки на спеціальному м'ячі – не просто розвага для малюка, це вправа, яка допомагає виводити з дихальних шляхів мокротиння. З молодшим гаразд проще, ми вже все знаємо. З молодшим набагато простіше, бо ми вже все знаємо. З місяця ми почали приймати ферменти. Він не відрізняється від своїх однолітків ні зростом, ні вагою. Активний. Ми приймаємо ферменти з кожним прийомом їжі, ми п'ємо креон. Робимо інгаляцію, робимо вправи, на батуті стрибаємо, на м'ячі стрибаємо. І він із самого народження не відстає від інших дітей. Їм потрібне додаткове спеціалізоване харчування, яке може сягати від 6 до 9 тисяч гривень на місяць для однієї дитини, і це забезпечує родина своїми силами, там чи силами волонтерів, чи благодійного фонду. Наш благодійний фонд намагається допомагати як в екстрених випадках, коли дитина з загостренням попадає до лікарні, і сьогодні потрібен антибіотик чи якесь важке лікування, чи буде операція. Без інгаляційної терапії такий пацієнт жити не може. Без інгаляційної терапії такий пацієнт жити не може. Використовуються небулайзери. Іноді такі діти отримують на день до 5 інгаляцій. В нашій області досягнуті дуже гарні результати. Якщо раніше, 30 років тому, середня тривалість життя таких дітей була 4 роки, то зараз 14 років. Але у цій категорії достатньо багато більш старших дітей, яких ми виростили і які навчаються на юридичному факультеті, навчаються на логопедів. Старший син Карини Карпачової, Кирило, навчається в Хортицькій національній академії за спеціальністю логопед. Каже, хвороба не заважає навчанню, але від улюбленого плавання довелося відмовитися. Поступив на бюджетну форму в інститут і от навчаюся вже четвертий рік. У цьому році на літній сесії вийшов на підвищену стипендію, бо закінчив навчання з одними п'ятірками. Професію логопеда обрав, бо подобається виховувати дітей, розповідає Кирило. Можливо, через те, що має 4-річного братика Тимошку. Просто вона може поділа мені дороги їздить, покляшуки їздить, гляша їздять. І от чому я... Це моя сама любима машина. Зуби можуть... Коли діти вийшли колесами і плавати. Маленький Тимофій знає про те, що хворий на рідкісне захворювання, щодня приймає ліки. Дуже любить велику енциклопедію, яку успадкував від старшого брата, особливо зображення динозаврів. Я тут взагалі не таю. За орієнтовними даними, на так звані орфанні, тобто рідкісні захворювання, до яких відноситься і муковісцидоз, хворіє один з 2 тисяч українців. В Україні проблема таких захворювань була визнана на державному рівні лише в 2014 році з прийняттям відповідного закону, повідомляється на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Проте в країні навіть немає реєстру громадян, які страждають на рідкісні захворювання. 22 серпня в Запоріжжі благодійний фонд «Щаслива дитина» презентував фотовиставку «Невидиме життя з муковісцидозом». Готуючи світлини, як пояснюють співробітники фонду, вони намагалися відобразити дві сторони життя цих дітей – світлу, в якій діти навчаються, спілкуються з рідними та друзями, виконують улюблені справи, та темну, в якій вони страждають від цієї хвороби і намагаються подолати її. У мене внук боліє муковісцидозом. Безпалий Єгор, він маленький. Це мій внук, який боліє цієї болісті. Це дуже тяжка хвороба, дуже великі затрати йде на неї. Дітки дуже тяжко її переносять. За підрахунком на сьогоднішній день, при легкому перебігу, і якщо це маленька дитина, то вартість місяця життя буде вартувати в межах 10-15 тисяч гривень. Але це не враховуючи стаціонарне лікування, яке необхідно проходити раз на 3 місяці.
Якщо це вже доволі доросла людина чи повнолітня, тоді вартість лікування може сягати 160-200 тисяч гривень на місяць. Хотілося б звернутися до нашої місцевої влади, зокрема до Запорізької обласної ради, з проханням почути, тому що недостатнє лікування – то є катування. У департаменті охорони здоров'я Запорізької облдержадміністрації пояснили, програми, що передбачають допомогу дітям, які страждають від рідкісних хвороб, зокрема муковісцидозу, діють у містах Запоріжжя, Бердянськ, Мелітополь, Енергодар. Обласна ж програма відсутня у зв'язку з обмеженими фінансовими ресурсами обласного бюджету. Станом на 1 серпня 2020 року за кошти державного бюджету за відповідними програмами за 2018 та 2019 роки отримано препаратів Креон та Пульмозим на суму більше 3 мільйонів гривень. Крім того, що діти отримують препарати Креон та Пульмозим за кошти державного бюджету, у разі амбулаторного лікування діти, що страждають на муковісцидоз, отримують безоплатно рецепти, які видають їм лікарі у закладах охорони здоров'я, де спостерігаються ці діти, на необхідні лікарські засоби. Герман Дубінін, Владислав Киящук, Юрій Лукашов, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.